Вітаю всіх. Слів я зараз, чесно кажучи, не знаходжу. Незважаючи на всі, да, мої таланти ораторські, да, як я вмію говорити. Слів я не знаходжу. Ну, давайте. Надіслали мені стрім від Андрія Маджарова. Я хочу, я знаю, що багато з вас це подивиться, але я хочу просто подивитися це з вами зараз, якщо ви не проти. Сказати, що я шокований, це нічого не сказати. Я якась дивна людина, ніяк до цього звикнути не можу. Хоча я бачу це, оце безглуздя, відсутність розуму, боягузтво і зраду, я по-іншому це назвати не можу, з того моменту, як я повернувся в січні 15-го року в Україну. Есть прием. Объявляйте, говорите, есть приемы, где давайте я объявлю, давайте я объявлю. Значит, давно, уже 3 роки, існує така громадська приймальня, яка називається громадське об'єднання «Справедливість». Громадське об'єднання ветеранів АТО. Вона знаходиться в дуже легко його знайти в такому місці, як парк Шмідта. Це все знаходиться в парку Шмідта, біля воєнкомата. Фактично напроти входу в воєнкомат. Великий напис ГО «Справедливість». Це був і залишається, і буде залишатися там штаб Сармата, там, де звідки він починав, звідки починали хлопці. Там знаходиться постійно, знаходяться наші люди. Якщо їх немає в сию секунду, то на дверях закритих, зачинених дверях висить номер телефона, по якому можна позвонити і спитати, а де ти є, а коли ви будете, і так далі, і так далі. Тобто це не секрет. Що жили за гречку, губернатор. Об'єднатися, тому що нас всіх порвуть, як бобик тряпку. И люди, Сармат погиб за вас, простое население. Мы... Я иду 100... Палкі промови, злочинна влада, все як повинно бути, правильно? Що там ще? Треба об'єднуватися. Все це ми чули. Слухаємо далі. Готовий, хто розуміє, значить йдемо до міліції. І знаходимося там. До вирішення питання перед вами один із керівників, самий головний керівник громадського об'єднання, всеукраїнського громадського об'єднання «Справедливість» Тарас Костанчук. Я не знаю, але він, здається, і кандидат в президенти, він зараз сам скаже, треба це, не треба. Та ні, шановний жополіст, це самим головним є Валентина Ливайченко, і кандидатом в президенти є Валентина Ливайченко. Людина кристальної чесності. Ну, Тарас Костянчук теж, значить, в мене інформація не саме остання. Я думаю, ви достатньо реклами в не ВО, а якось вони називають всеукраїнське ГО «Справедливість» почули, да? В подіях, пов'язаних з смертю Сармата. Коротше, всім треба, я так розумію, рекламувати свої політичні сили. Мені треба було зробити заклик, я такий дурненький, я от не розумію. Я не такий поднатирений, да, як Наливаченко там, та інші ці всі ваші так звані політики. Я закликав усіх збирати інформацію, да, і слідкувати за
тим, куди переміщують підозрюваних вбивців, да? Фіксувати всіх державних посадовців, які мають будь-яке відношення до цієї справи. При цьому, дурний я забув прорекламувати Українську національну армію і всіх-всіх закликати приходити до приймалень, звертатися до командирів і вступати в лави. І взагалі може навіть грошей побільше надіслати, щоб наша організація розвивалась. Якось я забув це зробити. От бачите, я ще вчусь у ваших більш досвідчених. Да, вони ж більш досвідчені, за них же підуть голосувати, бо тут якийсь водій трака, да, і якийсь звичайний солдат. Да. А от є більш досвідчені люди, от за них більшість буде голосувати, бо вони хоч щось розуміються, правильно? Добре, давайте дивитися далі цю печальну історію. Я знаю просто, що ця людина, яка... Та хорош лизати вже, підлизав, все, іди вже. Віталік працював в нашій організації, очолював в обласну організацію «Геосправедливість», працював 3 роки в організації, і вчора його вбили за його діяльність як громадського діяча. Зараз ми зробимо все, щоб не змогли спустити на тормозах, на гальмах це розслідування цього вбивства. У нас є сьогодні доба для того, щоб ті, що зробили це, самі виконавці, признались і сказали, хто їх замовив, хто за ними стоїть. Тому що, як ми знаємо, потім наїдуть адвокати, рішали, вони почнуть мовчати, відмовлятись від своїх показів і так далі. Відповідь нам повинні сьогодні дати правоохоронні органи, поліція і СБУ. Зараз ми всі разом йдемо до поліції питати у поліції, як іде ход розслідування, тому що вже майже доба, як затримали підозрюваних у цьому вбивстві. Ми йдемо в поліцію і напряму будемо питати, не запити, нічого. Вони нам повинні онлайн прямо зараз говорити, як іде ход розслідування. Інакше нічого не буде. Інакше потім виявиться, що це не вбивці, це не вони, і пішло-поїхало. Тому всі йдемо зараз в поліцію і там будемо розбиратись на місці. Ми в будь-якому разі ми йдемо до поліції, а там, куди він приїде. Дзвоніть, а не буде пити, він біжить сюди, ми будемо фотографії розпечатати. Леша, тебе сильно довго йти з проспекта Труда сюди, я не можу зрозуміти. Ти де? Да ти должен біжати, а не йти. Всім привіт. Маджаров Андрій. Хотел народ пообщаться, лично объяснить ситуацию, почему... Будь ласка, прошу уважно послухати те, що буде казати ця людина. Цю. Ну, для когось це логіка може бути, для когось це логічно. Ну, добре. Уважно слухаємо. Бо таких мільйони. Ми не виходили в стрім. Почему никакой информации от нас не было слышно в течение суток. Смотрите, сейчас идут следственные действия, процедуры. Полиция, сотрудники полиции и другие его структуры нас попросили не распространять информацию. Полиція і госструктури попросили не розповсюджувати інформацію. Це яка поліція, які госструктури, яких... Ми підозрюємо, що вони це слідство прозоро і чесно не зроблять? Це ті самі чи це якісь інші? Андрій, це та поліція, до якої ви зараз гуртом зібралися і йдете чому? На підтримку?
чи тому, що ви їм не довіряєте? Це вони вас попросили? Боже, я не тим займаюся всі ці роки. Де ще можна знайти країну таких людей? Де ще можна знайти країну людей, які самі йдуть і благають, щоб їх обманули? Мені терміново треба, я думаю, провести таємні переговори з БПП, з Народним фронтом і направити народне невдоволення в потрібне їм русло. Зібрати грошей, відкрити класний офіс в центрі Києва, повідкривати штаби Української національної армії по всій Україні. І жодний поліцейський не буде перешкоджати, ніхто ні за ким там не буде слідкувати, нічого не буде, ніякої не буде небезпеки. Бо таких лохів я навіть не знаю, де можна знайти. Навіть в Лас-Вегасі я таких лохів не бачив, а лохів там, як кажуть, вагон і маленька тележка. Ну добре, вас попросили люди, які є брехунами, і які є злодіями, крадіями, корупціонерами, вони вас попросили, щоб ви зробили їм послугу. І ви робите цю послугу, тому що треба так зробити, да? Добре, давайте. Вот, ну, это логично, потому что убийство заказное, как все уже давно это поняли. Тобто, якщо вбивство заказне, то це логічно виконувати розпорядження тих, хто за цим вбивством, до речі, може стояти. Це серйозна підготовка у людини пройшла. Таких мільйони, повторюю, не сотні, не тисячі. Таких людей з такою так званою логікою мільйони. Нам треба час немножко. Нам, сотрудникам поліції і так далі. В принципі, поліція відпрацювала по вчорашньому Віталіка вбивству, ну, работает пока грамотно, если честно, как в американских фильмах, можно сказать. Вау. Вот. Но сейчас мы собрали определенное количество людей, мы не стали давать клич там боевой, для того, чтобы сюда не наехало очень много народу, потому что резонанс серьезный, непонятно, что может обернуться в том случае, если мы сейчас будем призывать побратимов и неравнодушных граждан приехать в Бердянск или предпринять какие-то действия непонятные. Сейчас... Ты не знаешь, где будут вот спрашивать? Да никто не знает. Еще не, еще, не, еще никто не знает. Смотрите, по похоронам тоже. По похоронам. Мы еще сами не знаем по похоронам, когда будет Виталика и где хоронить, потому что он еще в морге. Проводятся следственные действия экспертами, судмедэкспертами и так далее. То есть мы даже... Мы не понимаем на данный момент, когда мы его будем хоронить. Поэтому, народ, мониторьте наши страницы, будут посты, будем координировать. Я в Фейсбуке вчера писал. Да, дружи. Очень спасибо всем огромное за поддержку. Много людей пишет в личку, кто знает номер, звонят. Много информации интересной, которая помогла и сотрудникам полиции, и службы безопасности во многих моментах разобраться. Я не могу просто, я не имею права сейчас разглашать, скажем так, тайны следствия, потому что не хватало еще на статейку заработать. Их и так хватает. Правильно, друже. Наша тобі та статейка. От і все, що треба знати. Якщо ви приймете рішення стати воїном світла, активістом, борцем за справедливість на території України. На території країни, населення котрого довели до тупо-бедлоцького розуму рівня. Я не кажу зараз про продажність. Ви що, не розумієте, що ця людина навіть не усвідомлює, що вона зараз зраджує Сармата? Скажи йому це, і він полізе в бійку. Він з кулаками на вас накинеться. Російськомовний простір брехні і подвійних стандартів.
безглуздя щодня, до якого люди, як я розумію, звикають і вже починають вважати це нормальним. І якесь тупо бедлоцьке ставлення до тих, до кого вони йдуть протестувати. Вони йдуть до них протестувати, щоб на тормозах все це не злили, і при цьому виконують ці розпорядження, які їм кажуть. Андрій, я звернувся до тебе за допомогою, як до людини, яка є побратимом Сармата, а не якимсь учасником ГО «Справедливість». Це ж назву треба було таку придумати. Я звернувся до тебе як до побратима, як до адекватної людини, але я перед собою бачу нещасного, затурканого, російськомовного мешканця України. Хай ти будеш там 100 раз ветеран бойових дій, але це не виправдовує відсуття розуміння та розуму, та дещо іншого. Це словами пояснити я не можу. На жаль, незважаючи на мій словниковий запас на трьох мовах світу, слів мені зараз не вистачає, щоб тобі пояснити і донести, що ти зараз робиш. І так робив не тільки ти, так робили багато людей. Коли ми спам'ятаємо події в Мукачево, коли ми спам'ятаємо події з Сашком Білим, коли ми спам'ятаємо події з Лісником. І одне тільки не зрозуміло, де у людей ще береться натхнення та вогонь ставати на шлях боротьби реальної, а не як це робить ГО «Справедливість» та інші. Всі такі патріотичні, всі за таку справедливість. Но коли доходить до справи, коли приходить момент істини, коли приходить момент перевірки на вошей, там всіх треба брити, просто голити волосся з голови, бо інфестація дуже серйозна. Це все, що я хотів сказати. Ну що ж, будемо, як я розумію, без конкретної допомоги і без конкретних мужніх вчинків інших людей, робити те, що ми повинні робити. Як ми це зробимо, я не можу сказати або обіцяти. Ну, будемо робити, як я розумію, без людей, які, щоб статейки не було. Дякую за увагу.